Коломийські міліціонери стріляють найкраще на Прикарпатті. Свою майстерність вони довели на обласній спартакіаді зі стрільби. Наша команда виборола перше місце із 21 команд учасниць, випередивши івано-франківських правоохоронців та спецпідрозділ «Беркут». В особистому заліку коломияни теж мають призові місця. З влучними міліціянтами спілкувалася Галина Досин. Нам би не було рівних, якби в збірній України з біатлону були такі стрільці, як коломийські міліціонери. Так жартома хвалили наших правоохоронців на обласній спартакіаді. А було за що. Коломияни випередили обласних правоохоронців та два спецпідрозділи «Беркут» і «Сокіл». Загалом в змаганнях зі стрільби взяла участь 21 команда підрозділів МВС Прикарпаття. Виконувалися вправи номер 2 пістолета Макарова, номер 4 і вправа з автомата Калашникова. Також коломияни серед кращих в особистому заліку посіли друге та третє місця. Це підкреслює те, що не обов'язково мати всі перші місця, всі учасники, а саме командний виступ. Капітан міліції та капітан команди Василь Слизик пишається своїми колегами. Сам вже ветеран на таких змаганнях. В стрільбі йому немає рівних. Каже, цьогоріч особливо вразила наша Роксана Баранська. Серед 20 жінок-учасниць дівчина змогла налаштуватися та впевнено відстрілялася з пістолета Макарова по спортивній мішені на відстані 25 метрів аж до третього місця. До речі, її впевнено можна вважати і переможницею, оскільки перше та друге відповідно посіли майже професіонали, тобто майстри спорту зі стрільби. Складність в тому, що, напевно, хвилювання, тому що ти переживаєш не тільки за себе, а переживаєш, щоб не підвести команду. У нас проводяться кожен тиждень практичні заняття по четвергам, це практичні заняття по стрільбі. Я думаю, що буду ходити, вчитися, тренуватися, щоб покращити свій результат. Капітан Святослав Самчишин в особистому заліку посів друге місце, поступившись «Беркутом». Виконував стрільбу з автомата Калашникова на відстані до грудної мішені 100 метрів. Така перемога дала йому право участі у чемпіонаті України з прикладної стрільби. Незабаром у складі івано-франківської обласної збірної Святослав поїде на змагання у Львів. На змаганнях воно нічого легко немає. Воно під час тренувань воно легше, коли перебуваєш на змаганнях, завжди якісь внутрішні переживання, щоб показати хороший результат і зайняти якесь призове місце, щоб, скажімо так, не підставити команду, не потягнути її вниз. Перемога 2011 – третій поспіль успішний результат коломийських міліціонерів. Так, у 2009-му в такому ж складі команда посіла друге місце в області. А минулоріч виборола також перемогу та 4 перших місця в особистих заліках. Користь від таких змагань – те, що працівники вдосконалюють свої навики. Ну і, скажімо так, все-таки є заохочення, тому що вони в подальшому будуть розвиватися, а також будуть мати грошові премії і подяки. Галина Досин, Сергій Куриляк, події НТК.